Для того, щоб щось для поділитися з ком'юніті, я вибрав таку тему, як CI/CD з використанням GitLab, інтеграція з Kubernetes. Так, розкажу кілька слів про себе. Мене звати Олександр Занічковський. В соцелі я працюю як PHP-техлід. Досвід маю з іншими технологіями. Трохи часу працював з .NET. Дещо робив з Java. Цікавлюсь різними речами. Ну і таке хобі в мене є. Як бачите, на фото граю на гітарі. Сьогодні я хотів би зробити таку оглядову сесію, як взагалі це працює, якщо буде потреба, зможемо розглянути більш детально наступного разу. Так, які я використовував інструменти при підготовці. Звичайно, GitLab, про який йде річ, система контролю версій, яка, крім того, має image storage контейнерів, дуже добре інтегрується, як покажу під час демо з Kubernetes. Інші інструменти Prometheus для того, щоб збирати метрики з наших запущених енвайрментів. Helm – це менеджер пакетів для Kubernetes. Rook дозволяє запускати всередині Kubernetes кластеру розподілений storage. Відповідно, можна створювати блок-девайси для того, щоб організувати persistent storage. І ще додатково розкажу, що є можливість автоматично отримувати сертифікати Let's Encrypt для кожного з енвайронментів. Тепер розглянемо, чому взагалі автоматизувати. Думаю, об'єктивних причин багато. Наприклад, є така річ, як людський фактор. Є, скажімо, якийсь у нас статичний аналізатор коду, тести і так далі. Я думаю, досить часто стикалися з тим, що буквально там забув щось локально запустити і так далі. Інколи CI/CD налаштовано таким чином, що білдиться не все, а тільки певні integration branch'і master, і цих речей можна не побачити відразу, що щось падає, аж на етапі, коли щось змержиться, що, звичайно, зле. Ну і в такому випадку, коли проект наш білдиться все пізно, тестується і так далі, він в такому стані розібраному, що призводить до так званого integration hell, коли відбувається мерч, все білд тільки в таких окремих integration branch'ах, тоді все падає, починається розбирання з тим, а чому воно впало, я ж все там ніби локально якось воно працювало в мене, і так далі. Щоб цього уникнути, треба білдити все, краще навіть кожен бранч, з яким працює якийсь інженер, тому що час
інженера коштує дорого, а ці інструменти, про які я розкажу, насправді не такі дорогі. Ще є така річ. Інколи буває потреба щось отримати, реліз чогось якомога швидше. Скажімо, колега працює над чимось, над якоюсь фічою, і є потреба подивитися, а що ж там саме, як воно працює на даний момент і так далі. Можливо, треба розгорнути для демо щось так далі. І тут ми підходимо до того, що у нас є поняття environment-ів. Так, як я вже сказав, можна щось комусь показати, можна якийсь дев-тест організувати, продебагати навіть, можна QA-тест і так далі. І ідея в тому, щоб отримати цей робочий environment якомога швидше. Плюс добре було би мати можливість промоніторити, як використовується пам'ять, процесорний час, мережа і так далі. І, звичайно, можливість легкого відкочування змін, повернення енвайронмента до стану якоїсь попередньої версії. Ну, таким чином ми приходимо до DevOps, де все працює фактично по колу. Девелопер щось створює, комітить, пушує ці зміни в репозиторій, автоматично прибілді перевіряється, створюється пекедж, реліз конфігурації, запускається моніторинг і так далі по колу. Тепер розглянемо GitLab. Може, пам'ятаєте, з GitLab була невесела історія, коли хтось задмінів, дропнув базу. Тим не менше, я ним цікавитись не перестав, тому що GitLab надає такі певні можливості, які зазвичай в конкурентів виведені в окремі тули, окремі інструменти і інтеграція часом буває складніша, хоча все можливо зробити і з іншими системами контролю версій, з іншими CI-інструментами. В даному випадку розглянемо GitLab. GitLab дозволяє робити continuous integration, continuous delivery з коробки. Все дуже гарно описується декларативно в YAML-файлі. З якими імейджами працюємо, якими команди використовуємо, так далі. В даному випадку я тут навів скриптик з одного свого проєкту, де мені була потреба тестувати код в версії 5.6 PHP і 7.0 одночасно. І такий от файлик на 29 стрічок дозволив це реалізувати. Також GitLab
надає контейнер registry. Доводилося раніше, коли білдиш, створюєш свої якісь імейджі, тримати запущений registry локально, відповідно докеру вказувати, що є такий insecure registry, і як працювати локально, тому що Docker Hub там безкоштовно, скажімо, приватні імеджі обмежена можливість створювати. Також GitLab дозволяє легку інтеграцію з Kubernetes. Покажу це на демо. Пройдемося з вами від того, як додати GitLab CI YAML файли, яким чином прописати ключі Kubernetes, і за кілька хвилин будемо мати готовий staging instance. Так далі. Також GitLab гарно працює з Prometheus. Відповідно, ми можемо для нашого environment отримувати різноманітні метрики. Щодо вартості. GitLab надає безлімітну кількість приватних репозиторіїв і 10 гігабайт кожен. Також надається 2000 хвилин CI. Є Community Edition GitLab, легко встановлюється, особисто пробував, можна його запустити на сервері, можна навіть в самому Kubernetes. Також є можливість, якщо тих CI хвилин не вистачає, шарити ранерів, можна поставити свій ранер, з'єднати його з GitLab комп з певним проєктом, і тоді проблема з тими 2000 хвилин також вирішується з тим обмеженням. Розкажу трохи про Kubernetes. Колись до появи контейнерів наші аплікації встановлювалися на сервер таким чином. Це був або bare metal сервер, або якась віртуальна машина, де мали ядро, набір бібліотек і могли встановлювати певні аплікації. В даному випадку досить часто виникали такі речі, що, наприклад, операційна система, набір бібліотек і так далі, в певного програміста на стейджинг сервері, продакшн сервері може мати там якусь різницю, і через то можуть виникати непередбачувані помилки, звідси відповіді там на певні тікети works for me, won't fix і так далі. Ідея в тому, що environment має працювати однаково для всіх, і таким цю проблему вирішують контейнери. Контейнер повністю запакована аплікуха зі всіма бібліотеками, залежностями і так далі. Якщо контейнер запустити локально в себе на машині чи десь на
тому чи іншому сервері дає докер. Це дозволяє отримати такий же точно результат. Що ж собою являє Kubernetes? Kubernetes – це набір певних нодів, на які запускаються поди. Под – це така, тобто сам контейнер Docker чи Rocket запустити на Kubernetes не можна. Найменша одиниця – це под. Под – це один чи більше контейнерів, які мають спільний localhost, спільний набір портів і отримують ту ж IP-адресу всередині кластера. Kubernetes має такі ресурси, про поди я сказав. Є їх дуже багато зі всіма в цьому, в цій оглядовій презентації. Ознайомитись буде важко. Розкажу. Репліка сет дозволяє запустити реплікацію, кілька подів на різних нодах. Деплоймент дозволяє оновлювати при зміні версії, буквально декларативно вказуєш інший тег імейджа і Kubernetes самостійно, автоматично зробить rollout почергово по дефолту всіх реплік на нову версію. Сервіси дозволяють з'єднати світ кластера, запити ззовні з певними запитами до подів всередині кластера. Це така цікава особливість, що дуже інтенсивно для різноманітних тих ресурсів в Kubernetes використовуються лейбли. Ними можна позначати будь-що, що собою там певний контейнер являє, чи то бекенд, чи продакшн, яка версія і так далі. Це робиться для того, щоб у випадку, скажімо, коли ми створюємо сервіс якийсь, ми можемо сказати, з якими саме подами, з яким набором лейблів той сервіс має працювати. Які переваги надає Kubernetes? Дозволяє швидко створювати, запускати контейнери, досить швидко можна заливати зміни чи відкотити їх назад. Також environment, що я вже казав, лишається тим самим для девелопмента, тестінга, продакшена, якщо ми використовуємо контейнери. Наші контейнери Kubernetes взагалі працює на різних операційних системах, є хости, рішення, все дуже легко, можна запустити хоч в себе локально, хоч віддалено.
також можна сказати про ізоляцію ресурсів для подів, можна вказувати, скільки використовує певний под ресурсів, скільки максимально може використати. Таким чином ми можемо планувати, дозволити Kubernetes також вирішити, де саме, на якій ноді запустити наш под. Також в Kubernetes є health check-і. Відповідно, якщо health check, який, скажімо, може бути звичайною перевіркою, чи певна веб-сторінка відкривається, чи працює якийсь порт, тому подібне, health check-і можна створювати самому. Є, що я тут не вказав, readiness check-і, перевірка, чи контейнер не лише запустився в певному поді, а чи він справді готовий до роботи. Про те, що апдейти дуже легко створюються, я вже казав. Дуже просто, без проблем доступитися до логів будь-якого поду. Всередині працює сервіс Discovery, відповідно, ми можемо вільно використовувати хостнейми. Там, наприклад, наша аплікуха складається з таких, з якогось фронтенду, який має з'єднатися з бекендом для певної для роботи з API, плюс нам треба доступ від бекенда до бази даних. Це все легко робиться за іменами хостів. Так, також присутній load balancing. Наскільки його Kubernetes важко використовувати? Насправді, як і з будь-якими інструментами, є, як англійською кажуть, learning curve, є необхідність щось таки вчити, але насправді все, якщо розібратися, не є аж так складно, тому що Kubernetes використовується описовий формат різноманітних ресурсів. Наприклад, в даному випадку ми бачимо YAML-файл для створення деплоймента. Відповідно, вказуємо тип ресурсу, певні метадані і специфікація, скільки реплік, який контейнер запустити, так далі. Таким же чином описуються і інші ресурси. Так. Також я згадував про Helm. Це такий менеджер пакетів для Kubernetes. Його можна використовувати для того, щоб щось буквально з допомогою однієї команди запустити на Kubernetes. Відповідно, це ще більше спрощує життя. Є дуже багато можливостей спробувати Kubernetes на тому ж Google Container Engine. Але мене зацікавила можливість попробувати все встановити самостійно, добитися, щоб воно працювало, і оцінити, наскільки взагалі це складно чи легко зробити.
Взагалі, для чого також можна пробувати інсталювати? Якщо є бажання спробувати взагалі, що собою являє Kubernetes, як з ним працювати, є можливості встановити його локально у вагранті. Я це пробував, все працює швидко і легко, насправді. Можна створити свій якийсь приватний клауд. Скажімо, якщо хочеться використовувати таку річ там для якогось свого pet-проекта, і при тому той pet-проект не комерційний, не хочеться великих грошей витрачати на якийсь hosted solution, можна буквально в кілька віртуалок недорогих взяти на тому ж Hetzner і собі встановити Kubernetes і мати можливість його використовувати. В даному випадку при підготовці до цієї доповіді я використовував KubeSpray. Це використання Ansible для того, щоб розгорнути кластер. І справа наведений inventory файл, де описуємо, які у нас є ноди, які вони мають IP-адреси, хто є мастером, які для etcd ноди використовуються. На etcd сьогодні зупинятись не буду, може якось іншим разом. Які саме ноди будуть у нас Kubernetes нодом. І цей інстал запускається буквально в одну команду. Ми вказуємо -b – це become, що треба використовувати для вказаного юзера суду наш inventory файл і playbook cluster YAML. Які були проблеми зі встановленням в мене? Я встановлював на віртуалки на основі Ubuntu 16.04. По замовчуванню вони не мають встановленого Python 2.7, який очікує Ansible скрипт падає. Також треба доставити пакет dbus. Ну, але з помилок, які виникають при інсталяції, це можна зрозуміти і відразу ж запустити ще раз і продовжити інсталяцію. Взагалі, сам по собі контейнер, він stateless, коли контейнер наш вмирає, відповідно, всі дані, які до того часу були в ньому, щезають також. Відповідно, виникає потреба використовувати якийсь persistent storage. До недавнього часу було доволі складно реалізувати такий storage, швидко його запустити самому, не маючи відповідних знань про такі розподілені файлові системи CFS, ClusterFS. Тепер є варіанти запуску нашого persistent storage кластера просто всередині Kubernetes. Один з таких варіантів – це RUK, який я спробував. Відповідно,
дозволяє для наших певних подів створювати volume клейми і під'єднувати persistent storage інсталюється дуже швидко, буквально в дві команди у мене то зайняло. Ще така цікава річ використовується. Ingress. Зазвичай в приватному клауді досить часто використовується сервіс з певним нод-портом, що доводиться відкривати один порт чи інший і так далі. Ingress дозволяє на основі Nginx робити, перенаправляти запити, за які отримані за певними правилами, чи то хост, чи шлях до певного сервісу, так як отут вказано. У нас є правило, що такий, якщо ми отримуємо запит на такий-то хост, відповідно ми переправляємо на сервіс Nginx Demo на порти 70. Як буде видно під час демо, це також дозволяє автоматично створювати урли для доступу для кожного з енвайрментів. Що також мені вдалося спробувати, є такий проект Cube Lego, і Cert Manager, який його має замінити, дозволяє автоматично для наших інгресів отримати сертифікати. Пробував сертифікати Let's Encrypt, це працює, і під час демо ми теж це побачимо. Тепер щодо інтеграції GitLab і Kubernetes. Далі, якщо у нас в репозиторії лежить файли GitLab CI YAML, який GitLab розуміє і запускає наш CI/CD пайплайн, також маємо Docker файл, відповідно ми з використанням Docker build в нашому пайплайні створюємо цей імідж і зберігаємо його тут же в GitLab в реєстрі. Можемо на новоствореному Docker імідже відповідно запустити якісь ізольовані тести, юніт-тести, скажімо. Для інсталяції нашої аплікації в Kubernetes можна створити пакет Helm, так званий Helm Chart. Відповідно, при встановленні, при запуску Helm Install, Kubernetes отримає наш image з Docker-реєстру GitLab, і аплікація буде запущена. І тут ми підходимо до демо. До речі, може в когось до цього часу є якісь
питання, не соромтеся. Так. Для того, щоб показати, як все працює у зв'язці GitLab Kubernetes, покажу таку річ. Знайшов я такий проєктик Simple Ruby Web Service. Тут все просто, виводиться Hello World на 5000-й порт. Будемо пробувати його створити форк. Чи далі видно екран, чи ні? Ні, зараз не видно. Ага. Зрозуміло, бо я розповідаю і без шарінга. Добре, що запитав. Зараз. Угу, видно. Так, ось. То ви не бачили, яким, що я створив форк цієї аплікації. Ось. Тут все просто. Такий докер файл простенький. І аплікація теж простенька. Для нашого демо це цілком достатньо, я вважаю. Що ж, от у нас в меню в CI/CD ми можемо додати кластер. Можна створити на Google, можна додати свій кластер. Якось його називаємо. Environment Scope, для яких саме бранчів створювати environment. URL кластера. KPM сертифікат. При потребі покажу, де його взяти. І токен. І давайте його name project namespace, ну, так і назвемо. Simple app. Про namespace я забув сказати. Kubernetes можна створювати різноманітні namespace, відповідно запускати певні поди, деплойменти, сервіси в окремих namespace-ах. Namespace також можна встановити їм певні квоти, що, наприклад, дозволило би обмежити таки певним чином кількість environment-ів, які в нас працюють. Якщо в нас починається, що десятки, сотні бранчів, і то виходить там за всі розумні межі, то, напевно, варто тоді використовувати. Додав кластер. Якщо це новостворений кластер, GitLab дозволяє встановити Helm Killer. Helm – це клієнтська частина, Killer – це частина, яка працює в Kubernetes кластері і менеджить відповідно чарти, інсталяцію і так далі. Встановлення Ingress, встановлення Prometheus. У мене це все є, відповідно я цей крок пропускаю. Можу в інтеграціях хіба додати моніторинг Prometheus.
І тепер є така цікава річ. Для таких простих аплікацій можна просто натиснути Setup Autodeploy, обрати куди, вказати домен, під яким це все буде розгортатись. І цього достатньо. В більш складніших випадках, звичайно, треба повністю CI/CD pipeline описувати. Тут буквально тільки deployment Kubernetes буде відбуватися. Це можна це все додавати, нарощувати і так далі. І давайте додамо це в branch autodeploy. Ось наш пайплайн вже запущений. Ми бачимо, що відбувається build. Ось отримується відповідний Ruby image. Наш готовий image за аплікацією додається в реєстр іміджів на GitLab. Рев'ю крок. Наша аплікація відбувається і деплоймент в Kubernetes кластер. Ось навіть показало, за яким URL доступна наша аплікація. Ось вивело Hello World. Все працює. Так як я обрав, щоб при успішному білді автоматично змержився бранч. Ми бачимо тут такий кроп cleanup. Рев'ю закінчено, environment автоматично видаляється з Kubernetes. При тому іншому пайплайні відбувається deployment staging environment.
Так. До речі, в environments показує, які в нас є environmentи. Можна тут же на нього перейти. І, до речі, як ви вже бачите, отримав сертифікат. І відкривається як HTTPS. Відповідно, Prometheus показує певні метрики. У мене налаштовано далеко не все, але для демо. Поки що не оновилося. Ну, але суть зрозуміла, я думаю. Це є така цікава можливість до самого environment доступитися до його терміналу. От бачимо, що у нас відбувається. Можемо спробувати щось змінити для того, щоб показати, яким чином можна знову ж таки дивитися, що відбувається на рев'ю. Для демо я відредагую просто таки в GitLab. А взагалі як правило, просто в системі контролю версій цього ніхто не робить, звичайно. Давайте ми якийсь H1. І там ще head має бути відкриваючий, так. А, щось так, зараз. А, дякую. Так. Так, здається, краще. Добре. Що ми бачимо? Я зробив якісь зміни. Відповідно, у нас знову ж таки відбувається deployment для нашого бранча Bigger Fun. Тим часом я можу створити то, що зазвичай звикли pull request, в GitLab просто називається merge request, ну, але різниці суттєвої взагалі немає. Щось я не на той проект перейшов, на той, з якого я форк робив. Так, щось у нас тут
зламалось. Ну, але це демо. Під час демо буває різне. От наш рев'ю автоматично. Environment, який називається рев'ю, там bigger review, bigger font. Теж можна якісь подивитись метрики і так далі. Ой, то я не з того слайду. Що? Таке от невеличке демо було. Сподіваюсь, це було цікаво. Також до презентації я додаю певні ресурси, які я використовував для того, щоб все налаштувати. Всім дякую. Прошу задавати питання.